Ну, от і на бірочці навіть є від нього. Вони набирають багато котів і за ними йде. Гарний сюжет. О, це він. Ні, це там. Будемо дивитися. Вже рік не користуюсь пакетами, користуюсь тільки екосумками. І в мене з різних країн я привожу собі екосумки, в мене вже багато їх, але оці мені дуже сподобались. Тобто мені сподобалась якість, ідея, те, що воно несе. Воно несе, як зберегти природу, воно повністю прибуток дає нашому притулку. І, по-перше, це ще і дуже стильно. 7 серпня ми запустили, я назвала, чогось мені так сподобалось, еко-сейфбек. Тобто ти це як несе, як можна сказати, зберігає природу і допомагає тваринам.